до встановлення, яке буде відбуватися завтра прапора, добровольці, ветерани не мають ніякого відношення, тому що це з нами не обговорювалося, це з нами не узгоджувалося. Бойовий стяг повинен займати достойне місце, а не встановлюватись посеред тротуару. Це стяг, який символізує боротьбу українського народу за свою незалежність. Тому ми вимагаємо встановити його на алеї пам'яті загиблих хлопців в українсько-російській війні. Завтра людина так вирішила його поставити, де йому захотілося. Так, можливо, краще він хай його вивісить з балкона, якщо він, ну, якщо він це хоче. Але наголошую те, що такі прапори повинні бути встановлені на тих місцях, де їм місто. Це держустанови, це в нас є алея пам'яті нашим загиблим хлопцям. Що це за людина? Хто це? Андрій Денисенко. Протидіяти ми не збираємось. Це дискредитує прапор, це дискредитує патріотичний націоналістичний рух. І це політичні ігри, які, в принципі, на це і націлені, щоб ми вийшли і виставити так, що ми проти встановлення червоно-чорного стягу. Ми не проти, ми тільки за. Але ми вважаємо, що бойовий стяг повинен стояти на достойному місці.